Привіт! Бачу перші візуальні покращення, вітрина, окрема зона приготування хот-догів. Смачного! Ви вже наблизились до успіху. Я їсти це не буду! Друзі, доброго ранку. Це проект «Прокачай точку» від бренду «Містер Гриль». Ми вже 16 років готуємо суперкласний, смачний, безпечний продукт. Зараз ми готові ділитися з своїми партнерами секретами і лайфхаками успіху, як заробляти на хот-догах. І робити це можна вдвічі більше і ще більше. Я їду сьогодні до Євгена на своєму власному авто, щоб перевірити, чи працюють скрипти, чи швидко мені зроблять хот-доги, і чи смачні вони будуть. Все просто, я подивлюся, чи запропонують мені хот-дог до кави, чи вірно вони його готують, ну і ви самі все побачите. Друзі, я майже приїхав на драйв Євгена. Відягну кепку, щоб мене ніхто не впізнав. Замовлю каву і сподіваюся, що мені запропонують до кави хот-дог. Добрий день. Доброго дня. Можна, будь ласка, капучино великий? Так. Може, щось бажаєте солоденьке? Ні, дякую, солодке, нічого. Хот-дог? Хот-дог буду, а які у вас є? Є з молочною сосискою, баварською і з сиром. Давайте з молочною. Так. Соуси? Соуси всі. Це все замовлення? Так. Будь ласка. І скільки очікувати? 3 хвилинки. Почекаємо і перевіримо, чи дійсно точка Євгена навчилася готувати хот-доги за 3-5 хвилин. Зараз 11:24. Час – це дуже важливо, тим паче для споживача в стрітфуді. Ми знаємо, що споживач відмовляється довго чекати приготування хот-догів. Ідеальний час для приготування хот-догів – це до 3 хвилин. Будь ласка, ваше замовлення. Смачна кава. Дякую. І хот-дог. Смачного, гарного дня. І вам. Дякую. Друзі, це фантастика. 4 хвилини і я отримав хот-дог. Дуже ароматний. Він зі скоринкою, він задекорований кетчупом. Ну, тепер дійсно його можна куштувати. Це реально смачно. Без слів. Він теплий, він хрусткий. Мені зручно його їсти. Ви бачите, що я без коринок хліба на собі. Я дуже задоволений прогресом цієї торгової точки. Впевнений, що всі, хто це дивляться, зможуть зробити для себе висновки, що водій це підкупляє, якщо швидко, якщо я не чекаю, якщо це дозволяє мені їхати без зайвих проблем, то я обов'язково це куплю собі до кави. Смачного сніданку вам! Доброго дня! Доброго дня! Привіт, Євгене! Як ваші справи? Ну, набагато краще. Набагато. Скільки вже хот-догів продаєте в день? Ну, насправді, день на день не схожий, але от, наприклад, вчора в нас був наш рекорд. Ми продали 16 хот-догів за один день. О, і це прям навіть більше, ніж вдвічі. Ні, да, більше, да, ніж це майже втричі більше, ніж ми продавали до цього. Це дуже гарний результат. Так, то що, запропонувати вам смачний хот-дог з кавою? Я відмовлюсь, бо саме вранці я вже снідав, я був на своєму власному авто. Я перевіряв, як у вас це працює, чи винесли ви уроки від нашої компанії, від бренду. І який вердикт? Дуже смачно, дуже швидко, мені все дуже сподобалося. Я поснідав, отримав задоволення і вже приїхав до вас як друг, просто, просто в гості. Клас, просто це так приємно. Але... Все ж таки є якісь але, да? Так, дійсно. Бренд «Містер Гриль» вміє дивувати. В нас є ще один сюрприз, який дозволить вам готувати хот-доги ще швидше і продавати їх ще більше, і відповідно заробляти на них. Сюрпризи я люблю. А ось і він. Ну що, побачимо наш сюрприз? Ага. О. Це штендер, про який я говорив, і найголовніше це тут, але розпакуємо всередині. Ходімо? Ходімо. І цей сюрприз – роликовий гриль. Це супер-мега-бомба для вас. У вас драйв. Він дозволяє скоротити час приготування сосисок і ковбасок до 3, а інколи і до 1 хвилини. До 1 хвилини? Так, тобто тут вже приготовані сосиски. Готуєте 1,5 хвилини булочку, вставляєте
сосиску, соуси, і у вас вже готовий продукт. Добре, от лежить в мене сосиска, тут годину, дві години лежить, вона ж явно буде вже недобра. Сосиски і ковбаски «Містер Гриль» розроблені спеціально таким чином, що вони можуть тут на роликовому грилі лежати до 4 годин. Тобто у вас є фактично півдня, тобто ви їх спочатку на певній температурі готуєте, потім виставляєте іншу температуру, і вони у вас томляться, лежать, спокушують споживача своїм ароматом. Стають сухими там. Ні, навпаки, вони виділяють жир і стають такими соковитими. М'ясний сок, як це у нас називають на виробництві. І блистять, виблискують. Нам потрібна температура 110 градусів. Ага. Несіть вже дефростовані сосиски і ковбаски. Ми радимо заповнювати гриль повністю сосисками і ковбасками, щоб не було ефекту одинокої сосиски, приготованої, яку ніхто не хоче. І коли їх багато, вони створюють певний аромат, який знаходиться близько до вітрини, до вікон, і клієнт це точно відчуває. Тобто хрустка булочка, запах свіжого хліба, м'ясний аромат. Це все аромамаркетинг, який працює на ваших споживачів, на ваших відвідувачів. Аромамаркетинг? Аромамаркетинг – це продаж за допомогою ароматів. Аромамаркетинг – це ціла наука, яка спонукає споживача купляти через аромати, які він відчуває. Чи помічали ви в продуктових великих магазинах, коли ви заходите, ви одразу відчуваєте запах свіжої випічки, хліба, який щойно дістали з печі? Це спеціальна побудова вентиляції, така конструкція, щоб спонукати вас більше і більше їсти, більше і більше купляти. Тому і ми рекомендуємо, щоб ваш споживач не тільки бачив перед собою цей продукт, але і ще й відчував аромати грильованої булочки, м'ясної соковитої сосиски. Коли він відчуває ці аромати, ми гарантуємо, згідно нашої практики, наших досліджень, мінімум на 25% у вас збільшуються продажі. Ви бачите, що ролики вже почали крутитися, і ми просто заповнюємо весь гриль сосисками. Одинока сосиска виглядає непривабливо на грилі, таке враження, що вона лишилася і вже ніхто останню брати не хоче. Коли сосисок багато, вони виглядають привабливіше для клієнта, і він хоче їх спробувати скуштувати. 12 сосисок – це стільки ви маєте продавати за півдня. Тобто в ідеалі ви маєте прагнути продавати там 30-40 хот-догів в день. При температурі 110 градусів сосиски готуються на грилі 20 хвилин. 20 хвилин? Так, 20 хвилин. Після чого вони плавно набирають свій аромат. Після цього ми переводимо гриль на 70 градусів і 4 години вони собі спокійно, як в режимі підігріву, лежать. Да, бо в нас насправді бувають такі ситуації, коли одна машина заїхала, бере хот-дог, за нею ще одна машина стоїть, також бере хот-дог, так. Третя машина стоїть, і кожній, якщо навіть по 6 хвилин, то остання машина, ну, вона 15 хвилин чекає просто, щоб зробити замовлення. І вона вже нікуди не може дітися, від'їхати назад. І це певний негатив. Зверніть увагу на ці сосиски. Людина, яка стоїть за вікном, вона прийшла до вас за кавою на своїй хвилі. Але коли вона відчула цей м'ясний аромат, коли вона побачила, що сосиски вже готові, теплі, підігріті, нічого не потрібно чекати, вона приймає імпульсивне рішення про покупку, і від вас людина точно йде з хот-догом. Імпульсивна покупка, да? Імпульсивна покупка – це покупка, здійснена тут і зараз під впливом настрою і зовнішнього вигляду, привабливого вигляду вашого продукту. Чи помічали ви, що це той момент, коли ви йдете за хлібом і повертаєтесь додому з усім, окрім хліба? Бо ви те захотіли, те захотіли, те захотіли, те придбали. Прем'єр Фуд проводив власне дослідження, в результаті якого ми виявили, що коли споживач бачить перед собою роликовий гриль і сосиску, і приживний гриль з булочкою, то ймовірність здійснення ним покупки збільшується до 75%. Тобто навіть якщо він і не хотів хот-дог, але побачив, як це смачно і як це готується, то він його точно купить і це збільшить ваші продажі. І, до речі, я хочу зауважити, що у вас тепер велика площа для приготування. Ви можете урізноманітнити свій асортимент і замовляти не тільки ковбаски і сосиски, але і ще й сосиски з сиром, наприклад, інший вид ковбасок. У нас є дюссельдорфські, зальцбурзькі. Дуже багато різних видів, ви можете їх замовити в нашому мобільному додатку. До речі, в нас часто питають XL, великі хот-доги. Так, це дуже популярна позиція, наприклад, на АЗК. Ви можете також їх замовити і спробувати запропонувати власному споживачеві. А ми вже замовили, завтра будуть. О, то супер. До речі, виходить, що в нас вже багато сосисок готово, то можна зробити одразу не один, два, 3-4 хот-доги. Абсолютно хлопці, вірно. По хот-догу, по смачного. То 4 хот-доги. То 4 хот-доги. Так. Пергамент.
отвором всередину. Давай, 3, 4. До речі, у нас є таке новшество. Ми поставили таймер, щоб робити прям от ідеально. Якщо півтори хвилини, то півтори хвилини. Бренд «Містер Гриль» зможе прокачати вашу стрітфуд-точку. Ми 16 років експертно знаємо, як це робити. Ми прокачали точку Євгена і зможемо прокачати ваші точки, наші шановні партнери. Один. Так, ось наші булочки готові, красиві. Вставляємо її. Зі всіма соусами, правильно? Так. Як з ковбаскою? З ковбаскою. Вставляємо і прокручуємо. Після того декоруємо. Серветка. Перший готовий. Дуже гарний вийшов. Добре. Другий. Я почекаю всіх. Хлопці, з якою сосискою? Молочна? Оця? Оця? Дві поклади, кажуть. До речі, містер Гриль, є булочка, де можна покласти дві сосиски. Боже, ви можете здивовувати і здивовувати кожен раз. Є, правда, хот-дог на дві сосиски? Так, а ще у нас колись була сосиска з яблуками і грибами. З трюфелем є сосиска. І прикрашимо. А, можна ще одну потримати. А ось на цей випадок у бренду «Містер Гриль» є ось така зручна підставка. І коли у вас дуже багато хот-догів, ви можете зручно поставити перед споживачем і ось таким чином поставити хот-доги перед людьми, щоб все було видно. І вони можуть стояти, чекати людину. Зручно. Так, ну що? Прошу, прошу. Смачного, друзі! Тепер у нас є 4 хот-доги. Чин-чин. І закриваємо гриль для економії. Так, і ще я хочу залишити вам цю інструкцію від бренду «Містер Гриль», де прописано все, про що ми з вами говорили. Як правильно розморожувати, де фростувати інгредієнти, як правильно їх зберігати, як працювати з роликовим і з прижимним грилем, і в кінці кінців, як готувати правильні смачні хот-доги. Ви це вмієте, але це нехай буде нагадуванням для вас та ваших барист. Це інструкція, як заробляти на хот-догах. Так, абсолютно вірно. Дякую. Абсолютно вірно. До речі, в нас продалось 4 хот-дога, можна покласти нові сосиски. Так, і чекати чергу. І чекати чергу. Тож, друзі, ви зрозуміли, що заробляти на хот-догах реально і це дійсно просто. Для цього потрібно правильно, швидко приготувати гарячий хот-дог та продавати його в своїй черзі, яка біля вас стоїть. У Євгена вийшла, я думаю, що це вийде у кожного з наших партнерів. І ще бренд «Містер Гриль» хоче зробити вам подарунок, відзнаку якості, що в цій точці продається правильний, смачний і якісний хот-дог від «Містер Гриль». Який саме подарунок, ми це побачимо на вулиці. Дякую. Дякую. Оце я прям щасливий власник бізнесу, чесно вам скажу. Бо я навіть не розраховував, що от ви зможете так качнути нас. От прям кайф. Тож ми готові допомагати всім нашим партнерам. І вони це можуть. Вони це можуть. Вибачте, а зараз мені треба зробити хот-доги. У мене сосиски. Черга. Черга. Не буду вас відволікати. Так. А, краса. Друзі, якщо ви хочете продавати в рази більше хот-догів, ми готові прокачати вашу точку так, як ми це зробили з торговою точкою Євгена. Ви можете зайти на наш сайт, ознайомитися зі сторінкою нашого проєкту «Прокачай точку», дізнатися про всі матеріали, про які ми проговорили, скачати у файлах для скачування найдієвіші скрипти, які ми вивели за 16 років своєї експертної роботи з торговими точками по Україні. Ну або ж просто звернутися до нас за допомогою, і ми обов'язково, як ваш надійний партнер, допоможемо з цим. Адже якщо заробляєте ви, заробляємо і ми. Ваш успіх – це наш успіх. Тож прокачаємо вашу точку разом. We'll be right back.